о 9:00 до управління ДСНС України в Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу автомобіля «Chevrolet Aveo» у місті Чернігів по вулиці Красносільського, 75. За викликом на місце події оперативно прибуло відділення 2-го державного пожежно-рятувального пункту. На цей час вогнем був повністю охоплений автомобіль та виникала загроза поширення полум'я на поруч розташований автомобіль, також «Chevrolet Aveo». Вогнеборці о 9:12 локалізували та о 9:20 остаточно ліквідували пожежу. Внаслідок пожежі майже повністю був знищений автомобіль «Chevrolet Aveo» та пошкоджено автомобілі, який знаходився поруч. Причина пожежі та завдані збитки встановлюються. Розслідування по факту пожежі проводять правоохоронні органи.